Народний депутат України Сергій Ківалов зустрівся з багатодітними матерями, представниками організації Ради багатодітних сімей України «Велика родина» і Одеської ради багатодітних матерів. Одним з основних напрямків роботи парламентарія завжди було соціальне забезпечення незахищених верств населення. Саме такими в нинішніх умовах є багатодітні родини. Посмотрите, сколько соціальних програм, які допомагають жителям як Приморського району, так і Одеси, получать, обучаться комп'ютерним курсам, сейчас танці, сейчас стоматологічна допомога, где, в яких вузах, в яких вообще соціальних структурах это есть. Многодетные семьи благодарны Сергею Васильевичу, благодарны в том, что он в первую очередь не безразличен к их вопросам, их проблемам. А, естественно, для любой многодетной семьи достаточно важный момент, когда помогает их детям. Мы стоим на пороге выборов депутатов. То есть тех, как раз, кто и будет принимать в Верховной Раде законы. Я не просто одесситка, я еще и житель Приморского района. Вот. Поэтому для меня очень важно знать, кто будет представлять мой район, мой город в Верховной Раде. Вот. И, конечно же, я рада, что это будет Сергей Васильевич, потому что как многодетная мама, да, как руководитель общественной организации, я знаю его уже достаточно давно и знаю только с хорошей стороны. На сьогоднішній день максимальна сума виплат для одиноких матерів складає від 1626 гривень до 2218 гривень. Звичайно, цієї суми для забезпечення дитині нормального розвитку та життєдіяльності замало. Саме тому Сергієм Ківаловим було направлено десятки депутатських запитів, що стосуються підвищення соціальних виплат при народженні дитини, допомоги одиноким матерям, забезпечення соціальним житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, підвищення розміру державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям та дітям з таких сімей, виділення коштів на будівництво соціального житла. Займаємося цією проблемою, зв'язана з льготами для многодітних сімей. Ви знаєте, у нас ситуація в країні дуже складна. Сім'ї не хочуть рожати дітей. Саме страшне це, тому що економічний кризис, війна йде, нестабильность. Нужно вернуть те льготы, которые были, хотя бы. Мы сейчас, если не займемся серьезно этой проблемой, мы получим отрицательный такой момент, что будем потом десятилетиями догонять. Сейчас очень остро стоит этот вопрос. Один из первых законопроектов, который мы внесем в новый парламент, будет связан с тем, чтобы вернуть хотя бы те льготы, которые были еще в 2014 году. Это очень серьезная проблема в целом для нашего государства. Ее нужно решать законодательным путем. Демографічна проблема в Україні є однією з найгостріших. Адже саме зараз, станом на 2019 рік, країна перебуває у демографічній кризі, коли смертність значною мірою переважає над народжуваністю. За останніми даними, на 100 померлих українців народжується лише 57. Сергій Ківалов переконаний, ця проблема – один з ключових викликів української влади. Наша организация помогает как многодетным семьям, так и семьям с особыми потребностями. И когда бы мы ни обратились к Сергею Васильевичу, он всегда идет нам навстречу. В прошлом году при поддержке Сергея Васильевича было предоставлено помещение для проведения огромного международного праздника, которое было поддержано и американской стороной, Дня мира, в котором участвовали детки из интернатов, из приютов, детки с особыми потребностями. В этом году мы были на многих мероприятиях, именно детских, который он устраивал и в Украинском театре, и в Юракадемии. И очень полезно и познавательно было детям. У нее есть приемная, куда всегда можно обратиться с вопросами, получить консультацию. И это очень важно вот многодетным семьям, которые ну, не всегда да, могут там, оплатить юриста, адвоката и так далее. Регулярні зустрічі народного депутата з незахищеними верствами населення є одним з найважливіших кроків не тільки для встановлення прямого відкритого діалогу, а й для шляху розуміння та вирішення проблем одеситів.